Так, сіно ми перевернули. Щось мої помічники дуже захляли, єлі йдуть. Вони аж звітам йдуть. Ми звітам сіно перевертали, вони йдуть за мною. Я йду дуже помаленьку, і вони мене догонять. Це мій гусяк впереді. Всіх веде, по дорозі пасуться, під'їдають, щоб силу мати додому прийти. Вони вже похляли, зараз посидять в ящику і трохи помовчать. Так, тут сіно ми вже забрали. Ось, це в мене грушечка одна і друга, два сорти на одній нащеплені, ну не знаю. Подивимося, які вони будуть. Це мої, це моя зернівочка зійшла якась. Це мої фундучки ростуть. Ось, ну ходіть, ходіть, давайте доганяйте, ворушіться. А це в мене глиток цвете гарно. Давайте, давайте, пішли, пішли, я знаю, що ви вже похляли. Ну я ж вас не маю як нести. Я казала, будьте коло дому, ви не хотіли. Значить, чалапайте. Ось так. Ось такі-то справоньки. Чалапають за мною. Чалапають за мамою своєю, да? Зараз поп'єте водички, поїсте хлібчика. От. Я думала, вони остануться. Ні, їм треба бігти. Ну, біжіть, раз ви такі спритні. Ходіть, ходіть, давай, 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 давай. Ой, захляли, ой, захляли. Тренуйте ноги, будете краще рости. Пішли. Ось такі-то діла. Часник мій прекрасний росте. Пу-пу-пу, не перехвалити. Ходіть, ходіть. Ходіть, ходіть. Горюхи почали листя розпускати. Померзли перший раз. А це в мене вже шовковиця. Бачите, цвете. Не знаю, не видно, напевно. Ось. Бачите, їжаки, які цвітуть. Все, все, вхляли. Ну, йдемо, нам ще трошечки. Це мій виноград цього року гарненький. Ось. Цей самий хуже якийсь, дуже паршиво в нього. Ну, нічого. Не знаю, чи має він хоч хтось цвіт, чи немає з тих виноградів. Ой. Так, от раз тут з них сильніша, ось ця слабша. Дві не треба з одної гілячки, з одного гнізда. Дід, я вас дожену. Щось цвіту не бачу. Ні, це його вроді має цвіток. Маленький туди далі, ну побачу. Я його то файно попідживляла. Це той, що ми минулого року висаджували з хати, що в мене вкорінявся. Не знаю, чи то мій зелений, чи то так який. Цей он де має цвіт, грони. Треба вже розвести попіл і попідживляти. Вони вже знають дорогу самі додому тут. Вони вже тут знають, куди йти. Ой, божечку, треба вилізти. Так, той теж ось тут росте, то той, що з хати. Я висаджувала, думала, що він не перезимує, перезимував. Цей має он цвіт. Ой, зього. Не знаю, чи видно, бо мені не видно на телефоні ніц. Ну і цей Юпітер має теж гарні грона. Він же там того року мав дві невеличкі гроні. Ой, ой, ой. О, білі дзвоники хотіла показати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бачите, які файні. Біленькі цвітуть, вон там вон садку ще цвітуть біленькі. Ось, йдуть самі поволі. Тут такі розові, ось такі, бачите, які гарні. Ось, а тут біленькі розові цвітуть. Так. Це мій виноград, тутечка росте, треба його попідливати, щоб не посох. Від Олі Чумаченко два курчі, ось той і туди далі, і це від мій з розсадника звіта. Ну і тут ще в мене дзвоники, ті темніші, а ті майже такі чуть-чуть розові. Ось так. Що, чапаємо? А як ви вже знаєте, куди ви маєте далі йти? Пішли, пішли, воду дам, пішли. Дуже зав'язків багато яблуня має, цвіла, морозу не було.
Надіємося, що будуть гарні. Ох, йолки-палки, а в мене ще ж ту ціну не перевернені. Оце то да. Я думала, вже все переверну. Я й забулася, що тут тінь була. Зараз ще перевернемо. І те сіно. Да, гусі? Перевернемо сіно? Пішли, дзьоби порозкривали, пішли пити воду. Йдіть. Йдіть пити водичку, йдіть. Ходіть. Малятка, гусенятка. Ось такі вони жевжики в мене. Йдіть до води, ходіть. Ходіть, я вас заведу до водички, ходіть. Так, картоплю вже пом'яла. Давай, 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 догонь. Ось пом'ята. Ходіть, ходіть, йдіть сюди, тут водичка, йдіть, йдіть. Двоє, ви сам двоє що осталися, бігом. Сюсіньки, сюсіньки, ходіть, тут водичка ваша, ходіть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нате вам водичку, нате. Нате вам водичку, йдіть сюди. Йдіть. О, як ми пити похотіли. О, пийте. Ходіть сюди, сюди. Туди не йдіть, бо там жар може бути гаряче. Оба. А то пістолет. О, бачите, де водичка? От п'ють водичку, пийте. О. О, ось так. А я переверну ще те сіно. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього найкращого. Це мій виноград. Не знаю, як він здається, то Свята мені давала. Росте гарно. А це з тих, що я своїх садила. Той і той. Ось такі красавчики. А той перезимував. І щось потім нагадався всохнути, щось йому не сподобалося. Ну, як хоче. Ой, треба виноград ще й попасимкувати. О, вже от, щоб мав силу. Треба пасимкувати, не встигаю. Хто там роботи не має? Ходіть до мене, ще тут обкосити треба. Ой, Божечко, не встигаю. Ладненько, все. Всім гарного дня. Мирного неба і міцного здоров'я. А я буду перевертати сіно далі.